Пізно вночі до поліції Вінниці надійшло повідомлення про те, що кілька сотень молодиків намагаються захопити колишній консервний завод у промисловій зоні міста. Прибувши на місце виклику, поліцейські справді застали натовп. Невідомі чоловіки вже встигли прорватися на територію підприємства, витіснувши звідти охорону. У відповідь на вимогу поліцейських припинити силові дії почали кидати каміння, застосовували димові шашки. Для припинення протиправних дій на місце події прибули додаткові сили поліції та спецпризначенці КОРДУ. Цієї бурхливої ночі до відділків поліції міста доправили близько 50 молодиків, які намагалися захопити чуже майно. Але спробу рейдерства просікли. Деталі події і хто організатор, правоохоронці з'ясовують.